За 3 місяці понад 600 вимушено переміщених осіб скористалися чат-ботом з працевлаштування у Телеграма, який розробили в Закарпатській ОВА. Чат-бот дає змогу знайти роботу всім охочим, а працедавцям – кваліфіковані кадри. Зараз це потрібна допомога як для краян, так і для вимушених переселенців, так і для релокованого бізнесу. На чат-бот активно звертаються компанії, котрі шукають фахівців. Так, протягом 3 місяців роботу запропонували понад 40 підприємств. Найбільше вакансій у сфері роздрібної торгівлі, продажів і закупівель.